Вітаю усіх глядачів восьмого. В ефірі програма «Здоров'я. Діалог». Я Катерина Степанова. І сьогодні будемо говорити про відновлення органу зору. А також давати вам практичні поради, як покращити і зберегти зір. Знайомтеся, у нас в гостях керівник Центру живого слова, академік Української академії наук Олександр Філатович. Олександр Володимирович Філатович. Лікар-хірург, лікар народної нетрадиційної медицини, академік Української академії наук. Професійний шлях Олександр Філатович розпочав у 1984 році після закінчення Вінницького медичного інституту імені Пирогова. Працював лікарем-хірургом, завідуючим стаціонарного відділення, заступником головного лікаря по лікувальній частині, головним лікарем Шпиківської номерної районної лікарні у Вінницькій області. У 1999 році розробив і впровадив у медичну практику новітній метод народної медицини інформотерапія живим словом. Медичний центр живого слова очолює Олександром Філатовичем, успішно працює з 1999 року. Має нагороди Міністерства охорони здоров'я, Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, Національної академії медичних наук України, як кращий медичний заклад у галузі народної медицини, медалі за охорону здоров'я нації. У 2013, 14, 15 і 16 роках медичний центр живого слова отримав перемогу номінації «Кращий медичний центр року» у галузі народної та нетрадиційної медицини згідно рейтингів Української народної премії. Доброго дня, вітаю. Доброго вас. Здоров'я, вітаю вас. Ну і власне, давайте почнемо з анатомії зору. Як у нас там все влаштовано? Так, орган зору складається із декількох елементів. Перший, самий головний елемент – це, звичайно, око. Око складається, в свою чергу, із… От давайте ми подивимося, значить, атлас. Тут в атласі все буде зрозуміло. Значить, кон'юнктива ока, рухаємося спереду назаду. Кон'юнктива оку, рогівка, передня камера ока, кришталик, задня камера оку, скловидне тіло, сітківка, диск зорового нерву. Далі, для того, щоб це око працювало, для того, щоб воно рухалося, для того, щоб воно сприймало зображення, необхідно якісь елементи, які будуть це забезпечувати. Це, по-перше, 6 очних м'язів. 4 прямих і 2 косих. Я також покажу в атласі, як вони виглядають, тому що це надзвичайно важливо. Давай, вони впливають на фокусування зображення. От ми дивимося. Оце очне яблуко, а це м'язи. М'язи, я сказав, є прямі 4 і косих 2. Крім цього, що забезпечує рухливість очного яблука, так звані черепно-мозові нерви. Їх декілька. Перший – це зоровий нерв, далі – це блоковий нерв, далі – відвідний нерв, і далі – це око-рухливий нерв. В тому випадку, коли необхідно сфокусувати зображення безпосередньо, яке попадає на рогівку, проходить через кришталик, і фокусувати на сітківці, щоб була передача через зоровий нерв, необхідно, щоб очне яблуко спроможно було змінювати свою структуру в передньо-задньому напрямку. Тобто воно може бути або зменшувати дистанцію між передньою ділянкою і задньою ділянкою, або збільшувати. Тобто або витягуватись, або втягуватися. Це саме забезпечують м'язи. В тому випадку, коли м'язи не спроможні забезпечити рухливість цього ока, виникає так звана міопія або близорукість, або пресбіопія або дальнозоркість. До речі, в тому випадку, коли, знову ж таки, черепно-мозові нерви, які ми назвали 4, працюють незадовільно, будь-який виходить з ладу, око не спроможне сприймати зображення, воно не спроможне сприймати інформацію через зоровий нерв. Крім ока, крім зорового нерву, крім м'язів, крім черепно-мозових нервів, значить, для того, щоб ми бачили зображення, яке розташоване попереду людини, необхідно іще зоровий аналізатор. Зоровий аналізатор – це діляночка кори головного мозку в потиличній ділянці, яка називається шпорна ділянка, і вона відповідає за відновлення зорового зображення в вигляді відеофайлів і передачу безпосередньо через зорові клітини людині. Тобто, іншими словами, зоровий аналізатор, він не просто передає, будемо говорити, якісь імпульси до кори головного мозку, він фактично сприяє тому, що переробляє всю інформацію, яка поступає від очного яблука безпосередньо через сітківку, через диск зорового нерву, чи сам зоровий нерв, до діляночки шпорної борозни, як ми вже сказали, а і дозволяє людині бачити те зображення, яке розташоване перед ним.
А давайте от зупинимось, якщо вражені нерви, так, оці основні, окоруховий, блоковий та відвідний, так, що відбувається, да, із зором людини і, власне, як повернути їх в нормальний стан? Це дуже велика проблема. Чому? Тому що коли вражається будь-який із цих черепно-мозових нервів, фактично око перестає працювати. Ну, я скажу таким чином. Взагалі людина має 12 черепно-мозкових нервів. Всі ці черепно-мозкові нерви сприяють тому, що вони працюють із певними ділянками голови. Скажімо, вуха, рот, ніс, обоняння і так далі. Uh-huh. Це все працює черепно-мозкові нерви. Із цих 12 черепно-мозкових нервів, саме 4 черепно-мозкових нерви працюють безпосередньо із оком. Uh-huh. І в тому випадку, коли будь-який виходить з ладу, око практично перестає працювати. Воно перестає рухатися, воно починає поступово атрофуватися. Взагалі в природі воно так закономірно відбувається, що коли якийсь орган не працює або не спроможний працювати, він спочатку атрофується, а потім вмирає. Тому що раз він не спроможний працювати, він не потрібний. По цій причині це одна із самих великих проблем, яку, на жаль, на сьогоднішній день рідко вирішують і окулісти, і навіть не спроможні вирішити нейропатологи, нейрохірурги. Власне, є якісь методики, да? Давайте так про них поговоримо трохи пізніше. Зараз маємо невелику відеоісторію від Володимира Мойсяка. І колись чоловік прямо за кермом відчув подвоєння в очах. Що було далі, давайте подивимося, потім поговоримо. Я Мойсяк Володимир Іванович, проживаю в Київській області, місто Вишгород. 4 травня цього року, 2017, мені знову різко почало двоїтися в очах. Я якраз був за кермом, додому доїхав, дивлячись по черзі то лівим, то правим оком, тому що двома очима не міг. А окуліст подивилася, сказала, що з очима все в порядку, що вам треба йти до невропатолога. По моїй лінії як офтальмолога у вас проблем нема. І я тут же пішов до невропатолога. Вона мене подивилася, ну я сказав, що мені б хотілося дуже швидко вилічитись. Вона виписала мені направлення, елізін, лікарство таке, і щоб не крапельним шляхом, а внутрівенно. Один перший день мені зробили, ніби все було добре. На другий день, після десь через годину-півтори після елізіну, мені стало так погано, що я мало не випав з машини, я їхав пасажиром, вирвав. А потім з мене відвезли, ця ж машина, товариш мене відвіз на швидку, де мені зробили якісь уколи, я не спеціаліст, не знаю, і не дуже цікавився. І через годину я відійшов, і мене привезли додому. Ну, відповідно, на другий день знову прийшов до Олександра Володимировича. Ну, цей раз, правда, серйозно. І з того початку, коли в мене перез лівого ока був, що око майже не рухалося, було настільки складно, що навіть коли я просто йшов по вулиці, люди на мене, мені здавалося, що одна людина йде мимо мене, а друга йде на мене. І я, тільки прикривши око, бачив, що на мене вже ніхто не йде. Ну, не говорячи про те, що як я їхав за кермом, то всі машини на мене летіли, і мені тільки успівав закривати око, а то думав, що йду в лобову. Володимир, це таке питання. Коли сталося це вже саме остання, саме така, ну, буде говорити, небезпечна подія, коли дійсно паралізувало око, і фактично воно перестало рухатися ні вверх, ні вниз, ні вліво, ні вправо, і фактично око почало двоїтися для того, щоб ходити або рухати свої вимушені були це око прикривати. Так, я носив пов'язку, тому що інакше я не міг. Просто навіть я закривав праве око, а дивився лівим, я не міг іти, мене хвилітало як п'яного. І десь після другої, третьої програми мені порадили зняти пов'язку, щоб я не втратив об'ємне бачення світла. І я постепенно почав відчувати, що я дійсно об'ємно бачу, це не просто важливо, а для того, щоб їздити за кермом, це дуже важливо. Тепер я можу навіть вам на екрані показати вліво, вправо, вверх, вниз. На поширенні. Раз, два, три, чотири. Очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я вже можу їхати за кермом, я сюди сам приїхав, і вже мені не двоїться в очах, а то мені автомобілі дорогу перебігали. На сьогоднішній день все відновилося. І я бачу, що мій стан подобається лікарю. Дякую за увагу. Ну що ж, пане Олександре, прокоментуйте, власне, цю ситуацію. Да, Петька, тут дуже цікавий розпит. Чому? Тому що в чоловіка виникла дуже велика проблема. В нього відбулося ураження одного з черепно-мозкових нервів, це так зване око рухового. Але поки він здійснював лікування в окуліста, нейропатолога, нейрохірурга, за цей час іще підключилися два черепно-мозкових нерви. І так три черепно-мозкових нерви – око руховий, блоковий і відвідний – вони перестали працювати. Око перестало рухатися. Для того, щоб бачити на здорове око, йому приходилося носити пов'язку, як ми почули, так. Себе називав Кутузовим, тому що практично ця прив'язка йому була такої самої форми, як це ми бачите колись в фільмі «Кутузов». От. Але справився в тому, що на одне око він також погано бачив, тому що заважало, коли він починав рухатись, око боліло. Мало того, коли він намагався, так сказати, якісь ліки вживати, які йому рекомендували той самий патолог, нейрохірург, і відчули, що капли мультикапну, від цього ставало ще гірше. Чому? Тому що запальний процес черепно-мозкового нерву, він лікується дуже важко. І це фактично враження центральних ядер, які знаходяться безпосередньо на рівні кори головного мозку і підкорки в ділянці переходу головного мозку в спинний мозок. Коли він прийшов до нас, ми розпочали з того, що почали знімати запальний процес тих трьох черепно-мозкових нервів. Далі, як ми почули, коли він відчитав дві матриці, це вже пройшло 24 дні, і зняли пов'язочку, подивилися, що око вже рухається, запальний процес пройшов, але виникла інша проблема. Поки він знайшов цю пов'язку, око почало атрофуватися, зір почав падати. І то, що я сказав буквально 5 хвилин назад, ця ситуація, коли природою закладено в наш організм таким чином, що коли якийсь орган не працює, він починає атрофуватися, починає вмирати. І от сталася та ситуація, що жлюзківка почала втрачати кровоплив. Вона почала втрачати спроможність бачити. І сам здоровий нерв теж почав, субатрофія пішла. І тоді ми вже дали матрицю, яка відновлює саму роботу сітківки, прибрали ретінопатію, макулопатію, відновили структуру, функцію здорового нерву, і після цього він почав дуже гарно бачити. Запис була в 17-му році, зараз маємо 19-й рік. Буквально вересні місяць він приходить, приводить свою жіночку. Я питаю, як Володимир Іванович, ваші справи? Каже, краще, ніж було, здоровіше, ніж був. Тобто, дякувати Богу, все гаразд. Питань яких немає, він абсолютно здоровий, стрімкий, так сказати, бачите, ще жартівливий. Так. А скажіть, скільки часу знадобилось от загалом, щоб повернути? Загалом знадобилося дві матриці з половиною, фактично, для того, щоб прибрати запальний процес цих трьох нервів черепно-мозкових, і дві матриці для того, щоб виновити сітківку здоровий нерв. В середньому, виходить, одна матриця відчитується 10-12 днів, це біля 50 днів. Тобто за 50 днів чоловік став абсолютно здоровим, кріпким. Хоча я скажу так, як лікар, клініцист, я говорю про те, що коли йде запальний процес черепно-мозкових нервів, великий знак питання, чи взагалі можна медикаментозно це питання вирішити. Я таких речей, скажімо так, в цьому житті не бачив. Давайте далі поговоримо про таку вразливу оболонку ока, як сітківку. Що таке ретинопатія, макулопатія та дегенерація сітківки? Розкажіть нам, і як з цим боротися? Так, дивіться, пані Катерина. Значить, справа в тому, що ми поговорили про те, що око складається з багатьох елементів. Якщо ми будемо розглядати очне яблуко і рухатися спереду до заду, перше – з кон'юнктива, рогівка, нагадую, кон'юнктива, рогівка, передня камера, задня камера, значить, кристалик, словине тіло, і доходимо до сітківки. Що таке сітківка? Сітківка – це, що називають, дно очне, де знаходяться так звані нейрони, чутливі елементи, клітиночки, які сприймають зображення, яке проходить через всі ці діляночки ока. І воно сприймає, переробляє і в вигляді інформації, чи зоровий нерв передає безпосередньо в кору головного мозку, в цю шпорну борозну, де вже переробляється інформація в зображення. Так от, сітківка, для того, щоб повноцінно працювала, необхідно, щоб там був достатньо гарний кровоплив. Щоб артерія вхідна, значить, очна працювала 100%. Щоб вихідна вена працювала 100%. Щоб ті гілочки, які забезпечують кровоплив безпосередньо в самій сітківці, а там три басейни, центральний басейн, значить, так званий носовий і діляночка, яка відповідає за скронову діляночку, щоб вони працювали повноцінно. Що таке ретінопатія, макулопатія? На жаль,
На сьогоднішній день ми спостерігаємо такі картини, коли навіть в молодому віці, молодий вік 20 років, 30 років, люди вже страдають так званою ангіопатією, ретінопатією, макулопатією. Коли артерії спазмуються, коли виникає дефіцит кровопостачання, коли здорові клітини не спроможні отримувати кисень, поживні речовини, забезпечити повноцінну трофіку, і вони вже не спроможні працювати в повну силу. Це є ретінопатія. Втрачається зір, втрачається гострота зору, втрачається спроможність взагалі бачити навколишній світ. Це велика проблема. Ну, давайте зараз ще одну історію подивимось і поговоримо. І наступна неймовірна історія Наталії Гель. Давайте послухаємо, як жінка боролася за свій зір і що ж зрештою їй допомогло. Дивимось. Меня зовут Галина Викторовна. Мне 80 лет в этом году. Значит, у меня была врожденная миопия левого глаза. Где-то минус 3. В 25 годам у меня была уже миопия минус 7, минус 8. Ух ты. Причем этого правого рабочего глаза. А этого было уже за 10. Началось катастрофически падать зрение. Ух ты. Папа меня сразу схватил за шкирку, отправил в институт, Филатовский институт в Одессе. Я там провела почти полгода. Так. Там они меня лечили. И всю жизнь этого момента я страдаю этими проблемами. Каждый год уколы, потом прибавились еще какие-то препараты, потом глаза, под глаза, за глаза. Стремительное падение у меня шло зрение. Когда у меня вот это началось еще больше, у меня уже началось уже минус 13. Так. И тут уже вообще без счета. То есть у меня этот глаз... Сейчас правый глаз уже был, биопия, да, минус 13. Да, минус 13, ужас. Минус 13. А левый глаз? А левый глаз я вообще считала, что у меня его нет. Я ничего не видела, просто-напросто. Понятно. Моя близкая очень подруга, как сестра, она, они жили в Москве, муж ей очень известный был журналистом, да, у них были очень большие связи, и она меня устроила в институт Гейнгольца. И мне сделали две операции. В Москве? В Москве. Так. Это был 83-84 год. Так. Настолько растягивалось глазное дно, что была лоза полная слой сетчатки. Угу. Они мне ее стянули, так, глаз. Эта уроза отступила, угу, но падение зрения продолжалось. Так. И в 96-м году в левом глазу у меня случилось кровоизлияние. И после этого кровоизлияния сначала вообще темнота была, а потом чуть-чуть стало бить, вот, видно. У меня острота зрения была не больше 0,2. Я снимала очки, и для меня все расплывалось полностью. Я попала вот сюда, в институт микрохирургии глаза нашего, великолепный хирург. И вот она сначала мне прооперировала мой правый глаз, который я видела, потом левый. Но, к сожалению, через месяц у меня упало до 0,5. А с левым глазом у меня сохранились те же 0,2. Я же понимала, я же физиолог, я понимаю, что процесс-то идет, он же никуда не делся. Прогрессирует, и дальше, так сказать, вот прогрессирует. Понимаете, трофика нарушена глаза, сосуды хрупкие, каждый жить время под страхом того, что у тебя может быть кровоизлияние, это, так сказать, очень неприятно. Вот пришла к, в 2005-м к вам. И думаю, ну мало ли, ну может чудо какое-то, хоть как-то подлечить не другим образом. И когда вы мне дали возможность подлечиться, вы мне дали 5 программ. Так, 5 это... программ я отчитала на рассасывание рубца, на восстановление диска. Чудеса начались буквально через неделю. Если я закрывала вот этот глаз, я этим ничего не видела вообще. Так. Ну видела смутно там какие-то размытые пятна. А то я читаю вашу программу, большие буквы. Случайно у меня зачесался этот глаз, я зачесалась. И я вижу буквы. Понимаете? Я ж подпрыгнула. Я одела на себя уже очки. Вижу более четко. Значит, идет какой-то процесс. И потом я начала его закрывать постоянно и смотреть на окружающую природу. И у меня постепенно начало улучшаться общее зрение. Понимаете, уже все эти искажения начали исчезать. Начала читать в конце апреля. А к концу мая я закончила все программы. И в начале июня этого года я пошла к своей стыцуле. Так. И произошел определенный шок. Я села в кресло, смотрю на таблицу, и я вижу всю таблицу до красной черты. Всю. 100%. Четко. Единица. Единица. Причем я вижу, читаю, начинаю в восторге читать все, вот знаете, длину. Да. Там такая, да маленькая она смотрит. Говорит, ты что, уже выучила всю таблицу на память? Не может быть, она мне говорит сразу. Потому что до этого у меня было минус 5. А когда вот в этот раз единица и 0,4.
Единица получается. Правило у вас 0,4 на 0,4. А еще раз я уже после этого, мы ее даже не записывали. Уже было 0,5. Это просто феноменально. Она не могла поверить. Она говорит, Наташа, что ты делала с собой? Объясни. Да, потом она посадила меня на аппараты. И стала смотреть свои аппараты. Совершенно изменились сосуды. Каким образом, скажите? Как она говорит, у тебя прекрасные сосуды. У тебя нормальные, почти нормальные сосуды. Те сосуды, которые были капилляры. Многие десятки лет. Да, они начали работать. Начиная с молодого возраста, они начали работать. Они восстановились. Они восстановились. И вот с 2005 года я ни разу не проходила никакого лечения медикаментозного. Счастлива, счастлива, и дай Боже великих і багатих років життя нашому чудовому лікарю. Чудова і неймовірна ще одна історія. Подивились. Ну, власне, прокоментуйте нам цей випадок. Жінка на початку сказала, що в неї були якісь вроджені проблеми із зором. Яка от вірогідність при цьому, що можна відновити і знову побачити цей світ яскраво? Так, пані Катерина, дуже цікава розповідь. Тим паче, ви бачите, дуже позитивна жіночка, дуже така життєрадісна. 80 років, а вона просто така вся, ну, дуже активна. Приємно от, спілкуватися з нею. Так от, значить, Ганна Наталія Вікторівна, вона, я хочу сказати таку річ, я коротенько розкажу історію. Чому? Тому що, кому цікаво, у нас на сайті є розділи різних захворювань, лікування різних захворювань. І там є повна версія цього відеосюжету. Там 36 хвилин розповідає, як ця вся історія. Там дуже цікаво подивитися. Я тільки декілька моментів, самих важливих. Значить, коли їй виповнилось 25 років, вона тоді вже мала 7-9 діоптрій міопію, тобто близорукість. Все скельце носило дуже товсті. Мало того, перед цим вона лікувалася 6 місяців в інституті Філатова. Тоді фактично їй сказали, що вона взагалі може осліпнути. 25 років і тоді було все на все. Після цього вона пройшла дуже великі курси лікування в різних клініках. В 83-му році одна її гарна знайома, подружка, рекомендувала і допомогла зробити оперативне втручання в Московському інституті імені Гермгольца. Там робив дуже відомий фахівець і професор операцію склеропластику, хоча б для того, щоб зупинити руйнівний процес. Далі вона ще оперувалася в інституті мікрохірургії. Тож вона займалася собою дуже досконально, серйозно. І все ж таки на виході, на жаль, вже коли вона до нас звернула в 2005 році, фактично, була ситуація критична. Чому? Тому що на одне око вона навіть скельцик бачила всього-навсього десь 20%, на друге око вона бачила 50%. І то вона втрачала один за одним. І що саме страшне, то про що ми говорили на початку, ретінопатія, макулопатія була критичною. Тобто судиночки пошклопувалися, були крововиливи, причому крововиливи були не такі тотальні, що навіть її заливали поле зору, вона, на жаль, відновлювалася дуже довгі місяці. Так от, коли ми почали працювати в 2005 році, як ви почули, я їй дав 5 матриць. Уже через 7 днів, коли вона прочитала першу матрицю, вона відбулося то диво, про яке вона розказала, вона вперше побачила, що око розвиділося, почала бачити букви. Ну, далі ви вже чули, що вона звернулася до тої лікарки, яка її оперувала, дуже гарна, до речі, лікар-окуліст. Бачите, Наталія Вікторівна дуже гарної думки про неї, вона дійсно фахівець гарний. І вона також за неї зраділа, тому що сказала, ти знаєш, що в тебе не просто... І не повірила, мені здається. Не просто зір відновлюється, а ще справа в тому, що судини, які за 25-річного віку були повністю зруйновані, які не працювали, які давали крововилив, які були спазмовані, слабкі, нехто, вони стали здоровими, кріпкими і такими міцними. Оце більше всього її здивувало. Ну, на сьогоднішній день, дякувати Богу, питання, так сказати, дуже гарне. Бачите, вона ходить без окулярів. Бачить без окулярів. Значить, вона читає книжки, вона, так сказати, оптимістична, гарна, позитивна і взагалі, так сказати, добра жіночка. Скажіть, у чому феномен цієї методики лікування? І чому, власне, коли лікарі кажуть, що нічого зробити не можна, буде все тільки гірше? В чому феномен? Просто поділіться з нами, бо... Так, пані Катерино, я поясню. Дивіться, справа вся в тому, що живе слово, воно прописано в наших клітинах. Записана інформація живого слова в нашій клітині. Ну, я поясню так. Є клітина. В клітині є ядро. В ядрі клітини є хромосома, а в хромосома складається із ДНК, дезоксі рибонуклеїнова кислота, за дослідження якої американські вчені отримали Нобелівську премію і встановили, що ця дезоксі рибонуклеїнова кислота є тою складовою, яка забезпечує життєдіяльність клітини. Є ДНК повноцінна, здорова клітина. Блокується ДНК, клітина вмирає. Отак воно виходить. Якщо хвора клітина, ДНК зруйнується. Так от, значить, інформація живого слова
вона прописана в наших клітинах на рівні ДНК. Чому? Тому що я так розумію, що наші прапрапращури, наші прапраукраїнці, вони практикували тексти живого слова, можливо, якісь інші інтерпретації, але це з цього самого змісту ще багато тисячоліть тому назад. І коли людина бере, читає тексти живого слова, ця інформація зразу вже починає резонувати і вона зразу вмикається. І та хвороба, яка є в клітині, вона покидає фізичну плоть. Але для того, щоб ми мали гарний, швидкий, позитивний, терапевтичний лікувальний ефект, я сформую спеціальні лікувальні матриці. Чому секрет цих матриць? Значить, от уявімо собі, є наша фізична плоть, яка має певний об'єм. І фізична плоть складається з клітиночок, і об'єм в середньостатистичної людини може бути, ну, скажімо, 50 тисяч сантиметрів кубічних. Коли людина читає чисту, світлу, гарну молитву, вона цей потенціал світловий опускає на всю поверхню фізичної плоті. Фізична плоть починає активуватися, вона починає освячуватися, вона починає гарно, повноцінно працювати. Але хвороба локалізується в якомусь певному органі. І та локалізація хвороби може складати всього-навсього, скажімо, 10 сантиметрів кубічних. Для того, щоб направити весь цей світловий поток, сконцентрувати на цих 10 сантиметрів кубічних, складається лікувальна матриця. І цей весь потік концентрується саме на цій ділянці, і потенціал збільшується відповідно. 50 тисяч ділимо на 10 сантиметрів кубічних, виходить в 5 тисяч разів. Значить, одужання відбувається 5 тисяч разів швидше, ніж якби людина просто читала тексти, скажімо, чистих світлих молитв десятки років. Вона досягає результату буквально за місяць, за півтора, буває швидше. Ці слова ваші вселяють мені надію, тому що сама маю проблеми із зором, і мені лікарі сказали, я спитала, як мені покращити, мені сказали, ой, тобі головне не погіршити. Тому я думаю, що доведеться звернутися до цієї методики і мені. І давайте наостанок від вас корисні поради, як взагалі вберегти свій зір, щоб не було необхідності звертатись, да, до якихось методів. Пані Катерина, для того, щоб берегти зір, для того, щоб берегти всі органи системи, для того, щоб берегти фізичну плоть, дух і душу, необхідно просто використовувати основні, так сказати, правила буття. Ну, скажімо так, ну, по-перше, я хочу сказати, що будь-яка людина – це триєдина сутність, це дух, душа, фізична плоть. Плоть існує і, так сказати, працює, життєдіяльність забезпечує лише тоді, коли активна енергійна душа. А душа, вона енергетична матриця, яка забезпечує фізичну плоть, але вона підпорядкована духу. Дух – це наші думки, слова і вчинки, але праведні вчинки. Якщо людина праведно, гарно формулює свої думки, слова і вчинки, дух і міцний, і плоть жива, активна, життєспроможна. І так, п'ять основних постулатів. Ну, перше, саме побутове. Людина повинна пити достатню кількість водички. Кількість води повинна складати до 30 мл на 1 кг ваги. По-друге, вона повинна харчуватися їжею, та яка корисна. Виключається м'ясна їжа, алкоголь і тютюнопаління. Третє, що вона повинна регулярно використовувати фізичні вправи. Фізичні вправи маються на увазі саме елементарні. Ранкова фізична зарядка, хоча б 3 рази на тиждень, от, швидка ходьба або повільним кроком, хоча б цих самих 10 тисяч кроків, про яку вже всі говорять, молодці, що говорять, що це повторюють. Четверте – це, значить, відповідність відпочинку і праці. Не можна працювати, скажімо, більше 8-10 годин на добу. Треба відпочивати. І повинна людина відпочивати, спати не менше 7 годин на добу. Це четверте. І п'яте, головне, людина повинна свої тіла направляти світлу, чисту інформацію, думки, слово, вчинку. Наприклад, за допомогою живого слова або чистих, світлих, арійських молитв. Тоді клітини працюють так, як вони закладені творцем. Тож вони працюють енергійно, потужно, сильно, з повною віддачею, і вони постійно потужні, міцні і життєспроможні. Ми – це наші думки, так? Так. Пане Олександре, я вам дуже дякую за корисну інформацію, корисні поради. Ви бережіть зір з молоду, а в разі порушення органів зору не зволікайте і відновлюйте їх, аби дивитися на світ яскраво. Моїм гостем сьогодні був Олександр Філатович, керівник Центру живого слова та академік Української академії наук. Будьте здорові, на все добре.